Страсбург Роберт. До 21-го двобою запрошується суддійська бригада. Рефері у рингу Міхеєв Іван. Бокові судді Любас Дмитро, Овручевський Анатолій, Мовчан Андрій, Кашеєв Владислав, Костючов Михайло. Боксер у синім у червоному куті рингу Пушкарьов Олександр, місто Маріуполь. Боксер у синьому куті рингу Шмурко Роберт, місто Дніпропетровськ. Перший раунд. Шановні глядачі, я нагадую, що зараз до вашого уваги представлені бої, двобої у ваговій категорії плюс 92 кілограми. У червоному куті рингу Плашкарєв Олександр, кандидат майстри спорту, місто Маріуполь, чемпіон Донецької області. Перший тренер Руєв, другий тренер Подмастерчик. Спортивна мета – чемпіон світу. Захоплення окрім боксу – рукопашний бій. Провів 6 боїв, з них 5 переміг. Раунд.
Век! Шановні глядачі, у цьому двобої за відмову секунданту перемагає боксер синього фоторингу Жмурко Роберт, міст